Про них не пишуть книжки та не знімають фільми. Втім, саме вони розслідують найгучніші злочини в нашій державі. Слідчі прокуратури. Їх називають важняками. Жорстокі вбивства, серійні маньяки. Ви читали про ці справи у пресі та чули по телебаченню. Втім, лише зараз дізнаєтесь, як все відбувалося насправді. З перших уст від людини, яка тричі очолювала Генеральну прокуратуру України. Ексклюзивна інформація від Святослава Піскуна про всі подробиці найтяжчих злочинів, які донині зберігалися під грифом «Цілком таємно». Ці розслідування, мов шахова партія, в якій все залежить від ходу прокурора. Зоєчко, ти ж десь близько тут живеш? Угу. Тоді я Валю проведу, нам по дорозі. А ти обережненько, сама дійдеш. Добре. Домовились? Угу. Тоді до завтра. До завтра. До зустрічі. До зустрічі. Будь обережна. Добре. Весна 16-го року в місті Олександрія на Кіровоградщині зовсім скоро мали розпочатися шкільні канікули. І саме напередодні них з особливою жорстокістю вбили 16-річного хлопця. А за тиждень до того зник його однокласник. Оскільки йшлося про неповнолітніх дітей, справу одразу передали слідчим прокуратури. Знаєш, такого знущання над дитиною я давно вже не бачила. Його вбили справжні садисти. То що? Їх було кілька? Ну, точно поки сказати не можу. Сам бачиш, що травм дуже багато. Про внутрішні ушкодження я взагалі мовчу. Але хлопець не ботан. Диви, яким язом. Якщо б нападник був один, мабуть, відбився б. Може, він одразу знепритомнів? По голові вдарили спочатку? Ні. У нього якраз на потилиці немає сильних ушкоджень. А ти чого така роздратована? І слово не даєш сказати. Тіло привезли вчора ввечері. Я всю ніч робила розтин. Але... Ну от не можу я звикнути, коли дитину так по-звірячому вбивають. А ще подивися на найглибші рани. Бачиш? Хрест. Що, думаєш, ритуальщики? Ну, може, хтось і косить під ритуальщиків. Але навряд чи це вони. Ті свої ритуали ледь не за протоколами роблять. А щоб отак? Вона щось під нігтями знайшла? Я вже все відправила. І одяг теж. А, ще. Дивись, скільки в нього застарілих синців на тілі. Його хтось постійно бив. Та може він постійно з кимось бився? В такому віці це не дивно. Хлінули чогось, та на розборки. Не знаю, пив він чи ні. Токсикологія покаже. Дякую. Лі, тобі треба відпочити. А ще мужика і на морку. У першу чергу слідчі мали знайти свідків убивства. Але крім випадкового перехожого, який уранці знайшов тіло Михайла Дороша, ніхто нічого не бачив і не чув. Щоб дізнатися більше подробиць про життя хлопців, оперативники звернулися до слідчого Олександрійського РУВС, який вів цю справу. Як бачите, камер спостереження у нас тут небагато. Це вам не столиця. Ну і до камери якось злочини розкривали. Ви усіх опитали, хто неподалік працює? Місцеву алкашню, безхатьків, які тут пасуться. Звісно. Ви що думаєте, у мене це перше вбивство? Слухайте, у нас немає часу про це думати. А що відомо про зниклого Сергія Воронченка? Вони ж забутими однокласниками були? Можливо, разом скочили в якусь халепу? Поки розшукуємо. Але вони не дружили. Вони зовсім різні.
у вбитого Михайла відчим алкаш. Та й сусіди кажуть, що кожний день мордобій в хаті у них. То он звідки на тілі хлопчика стільки застарілих синців? Тоді чому відчима не вгомонили? Я слідчий, а не дільничий. І не соціалка. У мене кожного дня тут справ до біса. У кожного свої справи. От якби всі з ними справлялися, ми б знаходили набагато менше мертвих дітей на вулицях. Ти глухий? Чи перший день в органах працюєш? Я вбивствами займаюся, а не соціалками. Для цього є спеціально навчені люди. Це не моя справа. І не треба мені тут лекції читати. Так, досить вже. Іване, де у вас тут можна каву випити? По дорозі кав'ярня. Пішли. Ось тут непогану каву варять. Чудово. Добрий день. Три кави, будь ласка. Сім еспресо? Так. Три еспресо, будь ласка. Ну, з убитим Михайлом все зрозуміло. А що із родиною зниклого Сергія? Родина заможна. Сина ні в чому не відмовляли. Гроші в хлопця завжди водилися. Може, десь тусить з пацанами? Бабки закінчаться, повернуться. Батьки Сергія Воронченка почали шукати єдиного сина того ж дня, коли він не повернувся зі школи додому. Телефонували вчителям, друзям. Ближче до ночі об'їхали всі місцеві лікарні та морги. Але Сергія так і не знайшли. Як стверджує обласне керівництво управління поліції, лише за цей рік зникло 134 дитини. Друзі стверджували, що він у день зникнення ні з ким не сварився, був у чудовому настрої. Що ж могло статися з хлопцем, якого вважали одним із найкращих учнів та душею будь-якої компанії? У те, що він сам пішов із дому, ніхто не вірив. Друзі та батьки Сергія розмістили безліч оголошень у соцмережах. У місцевих новинах постійно показували його фотографію. Його мама увесь цей час продовжує пошуки і просить усіх небайдужих допомогти їй. Але все даремно. Ніякої інформації про Сергія так і не надійшло. Його теж могли вбити, а тіло заховати. Ми його ніколи не знайдемо. Тоді чому тіло другого пацана лишили тут? Ні, тут щось інше. Першим під підозру потрапив відчим убитого Михайла Анатолій Грачов. Сусіди підтвердили, що саме того дня, коли зник хлопець, у родині зчинився черговий скандал. Горе в мене. Михасика мого вбили. То може це ти його вбив? Що? Та я любив його як власного сина. Нормально ти батя. Сину весь синця ходив. І правильно. Треба виховувати пацана, поки малий. Мене так виховували. І я так своїх дітей виховую. Може, досить вже? А хто ти такий, що ти мені тут вказуєш, а? Так а чого ти приперся? Іди вбив цього Михасика, шукай. Прийшов він тут мені ляси точити. Повчи мене ще. Де ти був увечері, вбився сина? Я... Забув? Так я нагадаю. У вас була сварка. Сусіди чули, як ти кричав, що побуваєш їх. Сусіди. Манька чигалька. Педлюки, а? Це не їх собаче діло. Я зараз піду розберуся. Що з руками? Що? З руками що? З чиїми? З твоїми. Намагаючись знайти зв'язок між зникненням Сергія та вбивством Михайла, слідчі опитали всіх, хто знав обох хлопців. І насамперед дочку директора школи, яку зниклий Сергій Воронченко називав своєю коханою дівчиною. Я ніколи не була з Сергієм. Хто вам таке сказав? Він так сам всім говорив. Брехня, я його терпіти не могла. У мене інший був. Я Мішу любила. Дорша? Так. Ми вже 2 місяці зустрічалися. Тільки нікому не казали. Бо мене батько за це просто прибив би. Через те, що він хуриганом був? Ви не розумієте. Він так змінився, коли закохався в мене. Він казав, що у нас все буде добре, що його життя зміниться і в нього будуть гроші. А коли він це тобі говорив? Міша дзвонив мені
Якраз перед тим, як... Його вбили? Так. Він казав, що йде на якусь зустріч і потім все розповість. Послухай, Оксано, а ти коли востаннє Сергія бачила? Оксано, ти коли востаннє бачила Сергія? Та це ми... Це ми на вокзалі. Приїхали якісь кренделя і почали права качати. Ну, ми з Відьком їх... Виховували, так? Трохи. Тільки нас потім поліція прийняла і до ранку замкнула. Коли це було? А це... Я... Ну, коли я посварився і з дому пішов, Михайлик мій вдома залишився. Один. Вночі. Його вбили. Перевіримо. Ти поки проспись. З міста не їдь. Зрозумів? Ти пішов. Добрий день. Вже дзвонок був. Ти йдеш на урок? Зараз підете. Ух ти. Як тебе звуть? Я Марина Іванюк. Марино, а може ти знаєш, куди зник Сергій? Я – ні. А от Ксюха, пам'ятаєш, ти мені говорила, що Сергій дзвонив перед тим, як… Слухай, може ти вже підеш на урок? Сергій? Може Михайло? Та ні. Дзвонив Сергій. Точняк, Сергій, ми ж тоді у тебе вдома сиділи, пам'ятаєш, Ксюха? Чого ти лізеш на всю справу? А що таке? Ти дійсно думаєш, що він там десь через тебе повісився? Найкраща подруга називається. Сергій дзвонив їй перед тим, як зник. Ні, ну не дурепа. Хіба такому можна вірити? Ти не розумієш, він крутий. Що, як твій Сергій? Та він не мій, скільки вже повторювати? Ксюха, це він? Так, він. Все, заткнись. Привіт. Ні, не зможу. Так, дуже зайнято. Що за дурня? Все, пока. Задовбав уже. Щось таке мило. Що, знову на побачення кличе? Так, типу, якщо я не вийду, то якісь сили нададуть світлого майбутнього. Фігня якась. Та ну його. О, дивись. Вона все-таки пішла від нього. Слухай, а може Сергій бухий таке молоте? Це все. От Ксюха вигадала через цей дзвінок, що він там щось зробив із собою через нещасне кохання. А ти що думаєш? Ви Сергія бачили? Такий красний, така фігурка. За ним півшколи бігають. А Оксані він просто не підходить. Ну, все зрозуміло. Ти також за ним бігала? Хто я? Ніколи, ви що? Це за мною бігають, а не я за кимось. Слухай, а що Михайло казав Оксані, коли дзвонив? Вона не розповідала? Мішка? До чого він тут? Ти не знала, що в них роман був? З ким? З Мішкою? От Ксюха. Сергія, значить, продинамила, а з цим мутила? І як це подруга, а тобі нічого не розповіла? Чому не розповіла, чому не розповіла? Бо думаю, що я їй заздрю. А ти заздриш? Хто я? Ніколи. Звісно. Звісно. У крові вбитого Дороша токсикологічна експертиза виявила велику дозу атропіну – рослинного походження. Припускали, що хлопець випив настоянку беладони. Але стан його внутрішніх органів свідчив, що раніше хлопець цю речовину ніколи не вживав. Чому ж він зробив це саме перед смертю? І де він взяв цю настоянку? Відповідь на це довелося шукати в першу чергу. Вродлива жінка. Так з італійської перекладається слово «беладонна». В Україні цю рослину також називають красавкою. Колись жінки використовували її як природний мейкап. Натирали соком щоки, і ніякі штучні фарби для рум'янцю вже не були потрібні. Закапували його і в очі для особливого блиску. Ми вам покажемо, як правильно можна закапувати глазні краплі. Згодом беладонну почали додавати до ліків і, зокрема, очних крапель. У 2016-му їх постійно використовували в медичній практиці,
але з особливими застереженнями. Порой приймають за нечто съедобне і з'їдають його. Надмірна доза атропіну призводить до нападів агресії, галюцинацій і навіть тяжких психічних розладів. Тисячі 16 рік. У місті Олександрії зник школяр, а його однокласника знайшли мертвим. За словами слідчого РУВС, убитий хлопець потерпав від рук відчима. Чоловік не заперечував суворе поводження з пасинком, а синці називав наслідком виховання. А ось на момент убивства він мав алібі. Оперативниця з'ясувала, що кохана дівчина зниклого хлопця зустрічалася з убитим Михайлом Дорошем. А Маринина подруга стверджувала, що саме Сергій телефонував дівчині напередодні зникнення. Тим часом експерти зробили аналізи і виявили велику дозу атропіну в крові загиблого. Що ж сталося насправді? Це ще треба було з'ясувати. Слідчі розуміли, атропін, який міститься в беладоні, дуже специфічна речовина і рідко фігурує у справах про вбивства. Саме тому вони вирішили підняти архіви та пошукати сліди цієї рослини у старих справах. І результат приголомшив. Атропін 5 років тому почав фігурувати в справах. Ось справа Павло Тищенка, подивися, будь ласка, побив вікна в церковній лавці, кричав про вищі сили, про своє учення. Був в неадекваті. Його перевіряли на алкоголь. Замість цього виявили атропін. Він казав, що лікується біладоном. Настоянки сам робить. Його штрафували, відпустили. Ну, який зв'язок між ним і цими двома вбивствами, скажи мені? А Марія Нечепуренко? Її вбили 15 березня. Її в крові виявили атропін. Як і у Михайла. Теж немає зв'язку? Марію вбили після вечірки в клубі. Що вони там п'ють для кайфу, я не знаю. А Марія була знайома з Михайлом чи Сергієм? Ні. Ніяких зв'язків не було там. А я, схоже, один знайшов. Ось дивись. А зараз? А тепер це. Бачиш? Ого, ну це ми з експертом не помітили. Ну якби я знав, що треба цей хрест шукати. А так, виходить серія. А ти й досі сподівався, що ні? Чого ти чіпляєшся до кожного слова? Ми робимо, що треба. Відпрацьовуємо всі версії. Слухайте, поки ви відпрацьовуєте, одного хлопця вбили, а другий хлопець зник. І це все за тиждень. Ось чому жертви не чинили опір. Бо у напівпритомному стані були. Через отруєння беладоною. І того, хто їм її давав, і треба шукати. Я шукаю. Хлопці цієї Марії, Стаса Іващук. Вранці, після вбивства, він зняв всі гроші з картки і чкурнув з міста. А ввечері до вбивства вони майже не побилися з тою Марією. Свідки є? Ну, звичайно. Охорона клубу, де це було. Подруги Марії. Читаю ось. Окуляри маєш? Чи свої дати тобі? Олена Климчук засвідчила, що Стас Іващук під час святкування її дня народження вчинив бійку. Чого це ти на нього вішалась? Не вішалась я ні на кого. Що ти знову вигадав? Вигадав! Вигадав! У мене очі є! Стас, припини вже! Я з другами ходити не збираюсь! Та послухайте! Ми просто говорили, це хлопець Лєни. Ліна, скажи йому. Заспокойся, це мій Андрій. Ми просто поговорили. Життя зурів! Ох ти шалава! Ти чого? Ти ще посудиш про це? Шалава! Це так відсвяткувало днюху. Експертиза підтвердила, що смертельні удари Марії і Михайлу нанесли одним ножем. Припускали, що вбивця невисокого зросту, але фізично дуже розвинений.
Під ці прикмети якраз підходив хлопець Марії Стас Іващук. Але якщо він і дійсно мав мотив для вбивства Марії, то стало абсолютно незрозуміло, що могло пов'язувати Стаса з молодшим за нього майже на 10 років Михайлом Дорошем. €140 тисяч блях завезли в Україну в 2016 році. Нехай не з конвеєра, з пробігом, трохи побиті, але ж користувалися вони неабияким попитом. Коштували такі автомобілі, порівняно з новими, просто смішні гроші. І все через те, що їх власники по кілька років примудрялися економити на розмитненні. Хоча для цього доводилося раз на рік виїжджати за кордон, у ту країну, де машина була зареєстрована. І саме через бажання купити дешеву євробляху і попався Стас Іващук. Нарешті пошуки зниклого хлопця вбитої Марії Нечепуренко, Стаса Іващука, дали результат. До колег із сусідньої області звернувся чоловік, який стверджував, що впізнав у своєму клієнтові хлопця з фоторобота. За його словами, Стас уже вдруге планує приїхати до нього, щоб оглянути авто, виставлене на продаж. Оперативники дізналися про місце зустрічі і негайно вирушили туди. О, подряпина, вмятина біля неї. Шановний, можна вас на хвилинку? Ось якийсь бредний. Ви хто такі? Що вам треба? О, так би одразу й сказали. Це ж ти побіг. Думав, бандюки. У мене якраз гроші з собою на машину. Маєш на кому схожі? Ні, ну чолка в тебе зачетна. А ти бандит бандюком. Поговори мені ще. О, а це навіщо? Добігався. Ти у розшуку. Я? За що? Коли ви востаннє бачили Марію Нечепуренко? За бійку? Що, вона заяву накатала? Чи подруги її? Це неважливо. Де ти увесь цей час був? Ну, психанув тоді. Приїхав до друга сюди. Провчити її хотів. Телефон навіть вимкнув. А так з другом розслабились, відпочили. Цілий тиждень розслаблялися. А що тут такого? І гроші були. Я машину купувати хотів. Думав, приїду на ній весь такий. І вона пожалкує, що носом вертіла. І на інших вішалась. Та потім пошкодував, що вдарив її. Хотів приїхати, вибачитись, помиритись, чесне слово. Щоб за віку не притягнув? Все-таки накатала заяву. От стерво. То ти не знаєш? Що? Пізнаєш їх? Ні. А хто це? Один пропав, іншого вбили. На жаль, як на Марію. Марія мертва? Та я ж її легенько вдарив. Просто ляпа сидав. Та коли я пішов, вона була жива. Чесне слово. У Стаса залізне алібі. У ніч убивства він був у своєї коханки. Вона підтвердила, що після вечірки він приїхав до неї близько 11 вечора і був до 10 ранку. А тіло дівчини знайшли о 7 ранку. Так, у ніч убивства Михайла його не було в місті. Що ми маємо? Два тіла Марії та Михайла. І зникли Сергій. Що пов'язує Марію та Михайла? Спосіб вбивства. Атропін. І те, що тіла не ховали. На обох тілах удари у вигляді хреста. Схоже, у нас вимальовується серія. Можливо. Саныч, не дай, я помалюю. Так. Хлопці були однокласниками, і обидва закохані у доньку директора школи Оксану. Оксана Гнатюк. Угу. І вбитий Михайло, і зникли Сергій. В останній розмові казали щось про сили небесні і світле майбутнє. Схоже на якийсь слоган, який використовується у сектах. Виходить, що зникнення Сергія може бути пов'язано з людиною, яка вбила Марію та Михайла. І Сергій міг бути теж під дією беладони, а не алкоголю, як казала Оксана і її подруга.
Беладонна. Ось ця сама Беладонна і може нас вивести на слід вбивці. Треба знайти, хто її вирощує, або травник, який виготовляє з неї ліки. Хвилинку. Щось мені казав про Насті Беладонни. Так, ось. Було затримано громадянина Павла Івановича Тищенко, 42 роки. А за результатами експертизи він був теж під дією атропіну. Сам пояснив, що лікувався настойкою власного виробництва. Тищенко. Того ж року він сів за бійку, після якої один з постраждалих помер. То він зараз має бути в колонії. А наступного дня на території промзони знайшли тіло 34-річного Івана Савицького, місцевого підприємця. За добу до того він пішов з роботи додому і зник. І знову на його тілі виявили сліди від поранень у вигляді хреста. Третє вбивство за два тижні з одним почерком. Це остаточно підтвердило версію про серійного маньяка. Того ж дня слідчі опитали родичів та співробітників загиблого Івана Савицького. І те, що вони почули, дало слідству дуже важливу зачіпку. А він просто взяв і при нас закреслив і Різдво, і Пасху. І сказав, що більше таких вихідних в нас не буде. Свят немає і святкувати нема чого. Ну скажіть, не божевільний? Привет! Что выбираете, обычный календарь с котятками из ларька или календарь с вашими личными фотографиями? А ви позначаєте в календарі важливі для себе дати? Ставите хрестик чи обводите кружечком? Іван Савицький саме так і робив на календарі у своєму робочому кабінеті. Продавщиця, яка працювала в його магазині, стверджувала, що і цей календар, і дивні на її думку зображення на стінах у кабінеті Савицького з'явилися нещодавно. І саме тоді, коли він перестав ходити до місцевої православної церкви, де вона раніше бачила його з дружиною вельми часто. Жінка вважала, що Іван потрапив у якусь секту. А привернуло увагу слідчих ще й те, що дати обведення на календарі рожевим фломастером разом утворювали хрест. Тобі сідати нічого не нагадують? Та ні. Хоча 23-я – це ж день його смерті. А решта? ...2016 рік. У місті Олександрії злочинець безжально вбиває мешканців, одного за одним. Рани на тілі загиблих утворюють хрест, а в крові кожного з них виявлено атропін. Під підозру потрапив коханий хлопець загиблої Марії Нечіпуренко, який поскандалив із дівчиною напередодні її смерті.
Його затримали в сусідній області, але він категорично заперечував свою причетність до злочинів. Ба більше, алібі хлопця підтвердилося. Урешті слідчий знайшов спільний знаменник у вбивствах – настоянка Беладони. А тим часом з'явився новий загиблий – місцевий підприємець Іван Савицький. У його кабінеті виявили календар із підозрілими позначками, значення яких треба було якнайшвидше встановити. Можливо, саме вони є ключем до розгадки цієї справи. Деякі з позначених у календарі Савицького дат збігалися з убивствами Марічки Нечіпоренко, Михайла Дороша та самого Івана Савицького. Одна позначка дала збіг із днем зникнення Сергія Воронченка. Значення іншої встановити не вдалося. Оперативники не розуміли, звідки Савицький знав дати всіх убивств. І дуже сподівалися, що це зможе пояснити вдова вбитого. Чому свята закреслив, знаю. Ми весь час через це з ним сварилися. Іван казав, що знайшов собі нову віру. А яку саме не казав? Ні, я й чути не хотіла про тих антихристів. Там пастор усім заправляє, пройди світ, гроші з них тягне. А чому ви так вирішили? То йому ж треба десяту долю носити. А Іван і чути не про що не хотів, як зомбований ходив. Ви бачили цього пастора? Ні. Іван хотів мене затягти на їх зібрання. Мовляв, побачиш, приєднаєшся. Як мантру повторював про сили небесні. А ви можете ці слова пригадати? Можу. У мене ця маячня в голові застрягла. Сили небесні зійдуть, наступить світле майбутнє. Знайомі слова. Як давно почав Іван в цю секту ходити? Та місяць вже. Якби Іван знав, яке світле майбутнє на нього чекає. Тож секта існує. Дружина Савицького підтвердила, що чоловік у ній був. До речі, у телефоні Савицького є контакт пастор. Але встановити власника неможливо, і телефон вимкнений. А ще є календари з позначеними датами. І одна із них сьогодні. 29 березня. А це може означати, що... Камінська, ну поки ж тихо. По дереву постукай, а краще собі по голові. Та ну, я думаю, що він на дно заліг. Хто ж той кровавий пастор? А я скоро знаю. Вгадайте, як себе називав Тищенко у колонії. Та ладно. Пастор? Сідай, п'ять. Він навіть учнів собі шукав. Але марно. Співкамерники вважали його божевільним. А ось відповідь з колонії. Тищенко Павло Іванович був звільнений з колонії за амністію півроку тому. На протязі перших двох місяців після звільнення відмічався за пропискою у селі, де проживає його батько. А потім зник. Зараз у розшуку. Так це він? Так. Дім. Треба попитати у оточенні жертв. Може, хтось його впізнає. Когось мені нагадує. Слухай. Зрозумів. Чорт. Вночі у парку знайшли дівчину. Почерк той самий. Побої та кілька ножових. Але дівчина вижила. Треба негайно їхати до лікарні. Це в тебе чуйка. Треба реально себе по голові постукати. Шістнадцятирічну Зою Власенко доправили до лікарні у важкому стані. А характерні поранення на її тілі свідчили, що вона стала жертвою нападу пастора. Більше того,
В її крові також знайшли атропін. На руках Зої виявлено своєрідні синці. І це могло означати, що хтось один міцно тримав її, поки другий наносив удари. Виходило, що вбивця мав поплічника. Пастор сказав, щоб я прийшла сама. Що після обряду я стану дуже сильною. Це він? Наче схожий. Але ні, не він. Як давно ти знаєш пастора? Місяць десь. А де ви збиралися? Ми щоразу в різних місцях збиралися. Пастор казав, що не треба, щоб люди знали. А Михайло, Марія, Сергій там були? Я не знаю. Ми мене називали. Оля, дай мені їх фото. Саночка, ми дуже швидко збиралися, я забула. Вибачте. Усе, закінчуйте. Ще хвилинку. Зоя, як називається секта? Сили небесні. Зійдуть і відкриється світле майбутнє. А ви звідки знаєте? Я вас там не бачила. Ти бачила, хто на тебе напав? Не бачила. Я на пастора чекала, а потім мене вдарили, і я не можу поворухнутися, і ноги віднялися. Він один був? Ми за руки тримали, я не могла рухатися. Ви що, не бачите, що є стає гірше? Виходьте! Зоя, ти що спала перед цим? Так, я причастя. Зоя, де його знайти? Як він з тобою зв'язувався? Равлик. Виходьте, я сказав! Равлик. На жаль, ніхто з рідних та друзів Зої нічого не знав ані про секту, ані про пастора. Але одна з її подруг розповіла, що за півгодини до нападу на Зою вони разом замовляли каву у кіоску на вулиці біля парку в чорному равлику на колесах. І подругу дуже вразило те, що Зоя поцілувала продавцю руку. Але дівчина так нічого й не пояснила. Можливо, саме про цей равлик і намагалася сказати Зоя. Будь ласка, гарного дня. Зачекай, будь ласка, а можна мені капучино? Будь ласка. Угу. Дуже скучила. А можна ще трубочкою і кришечкою накрити? Угу. Дякую. Коли ми зустрінемось? Угу. Так. Ваша кава? Дякую. Візьміть. Угу. Дуже смачна. Дякую. Ну, я вже говорила, в мене є півгодинки. Я поки вийшла в парк прогулятися. Угу. Добре. Мені погано. Та думаю, зараз пройде. Нормально ти з ним впоралася. Так, майстер спорту. Звертайтеся, якщо що. А то я бачу Тищенков. Зовнішню зміну після виходу з колонії. Волосся пофарбував, бороду відростив. Прямо маскарад. Слухай, Камінська, а як ти дізналася, що він на Галину клюне? А вона схожа на Зою, яку йому не вдалося вбити. А ці ритуальщики схиблені на своїх схемах, так? Схоже, йому потрібна була худорлява блондинка. Пішов. Вдома у Тищенка знайшли парник з беладонною та знаряддя вбивства, ніж з відбитками його пальців. Знайдено там і багато
псевдорелігійної літератури. Навіть пасторська сутана. А ще такий же календар, як і у Савицького, з такими ж червоними позначками на датах, коли були скоєні вбивства. Але день зникнення Сергія Воронченка в ньому не обведений. І досить швидко стало зрозуміло, чому. Дивись, хто прийшов. Слухай, так а ми вже тебе майже поховали? Це тебе пастор з того світу повернув? А чого це поховали? Я живий. Я тут був. А чому батькам не сказав? Бо вони мене не відпустили. Я вчуся у пастора. В математиці? Фізиці? А, певно, ОБЖ. Я не знаю, як владу над людьми отримати. Ніхто до мене не міг цього зрозуміти. Ніхто. Всі помилялись. А вам, схоже, пощастило. Так. Я теж довго думав, в чому помилка. А потім зрозумів. Потрібно лише обрати правильні дні для приношення в жертву. І тільки я їх вирахував. Ти хоч розумієш, що ти накоїв? Та це ви не розумієте. Щоб отримати владу над людьми, на все підеш, на все. І на що пішов ти? Я все правильно зробив. Спочатку хлопчик, далі молода жінка, чоловік і незаймана дівчина наостанок. Чотири похрещені ножем жертви, щоб замкнути магічний квадрат стихії і отримати силу небес. І чому він встиг тебе навчити? Людей вбивати? Я нікого не вбивав! Я нічого не знаю про це! Сергію, та ти не хвилюйся. Пастора вже затримали при спробі вбивства, тож... Він що, знову пішов? А, так ти знав. А Беладонна була навіщо? Це причастя. Так вважали мої прочани. Дурні. У них від неї починалося видіння, а я їм казав, що то я керую їх свідомістю. І вірили. Бачите, вірили. Насправді, владу над людьми отримати дуже легко. Зараз у мене їх десятки. А може бути тисячі. Мільйон. Та ти тримав дівчину за руки, коли ти жінкою вбивав, а? Я не вбивав її! Ти тримав! Я не вбивав її! Ти тримав її! Сергійку, а якщо вона тебе впізнає? Вона жива. Тому тобі краще зізнатися самому. Я не хотів. Я не хотів. Це пастор мене примушував її тримати. Я до того тільки мав знімати, як він убивав. Він сказав, це потрібно для історії. А потім він почав погрожувати, що здасть мене, якщо я піду від нього. Але я до того ніколи не вбивав. Ніколи! Я хотів провчити Оксанку. І Михайла? І не хотів, щоб він помер. У смартфоні Сергія знайшли приховані відео. Він справді знімав вбивства Михайла та Савицького, а в кадрі добре видно Тищенка. І це стало остаточним доказом їхньої причетності до злочину. Сергія Воронченка засудили на 7 років ув'язнення, а Павло Тищенко дістав довічне.